Ось так красиво походжають лелеки неподалік людських осель. Хоча пошуки їжі в болоті, що утворилося із сталого снігу, не надто вдалі, пернаті неохоче йдуть на контакт з людьми. Лише хтось наблизиться, аби підгодувати чорногуза, красень одразу здіймається навтюки. Окрім цієї місцини в районі Малих Фільварків, бусоли облюбували бродівське сміттєзвалище. Тут їжі значно більше, але фільмування не надто приємне. Втім, де би лелеки, боцяни, боцюки, чи як їх ще називають гайстери, не шукали поживу, для багатьох народів ці птахи залишаються святими. Адже вважається, що вони приносять людям добро, дітей, щастя, весну. І хто зна, може легенди правду кажуть, лелеки таки розуміють людську мову, вміють плакати і сміятися.